Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про старт проєкту про переселенців «Всі свої», який запускає телеканал «Відкритий». В гостях нашої студії – продюсерка та керівниця проєкту «Всі свої» Валентина Максимович. Заступниця начальника відділу прийому громадян по Новокадацькому району Правобережного управління соцзахисту населення Дніпровської міськради Наталія Прокопенко. Та двічі переселенка з Донеччини Світлана Новікова. Вітаю вас. Вітаю. Доброго дня. Пані Валентино, розкажіть, будь ласка, про мету та ціль проєкту «Всі свої», про що він та для кого? Ну, з лютого 2022 року війна змінила наше життя, да, ми всі опинилися в новій реальності. За даними ООН, наразі біженцями залишаються понад 6 мільйонів українців, а переселенцями понад 5 мільйонів. Дніпропетровщина серед тих областей, яка прихистила найбільше в Україні переселенців, наразі їх понад 400 тисяч і 200, практично 200 тисяч переселенців мешкають у Дніпрі. І це люди, які опинилися в нових умовах, в нових громадах. Вони потребують підтримки, вони потребують допомоги. І тому ми долучилися до проєкту, який започаткувала лабораторія форматів Національної асоціації медіа. Він називається «Всі свої». Це проєкт про те, як допомогти цим людям на новому місці адаптуватися, як допомогти їм вирішити соціальні та психологічні проблеми, як налагодити зв'язки в новій громаді і одночасно допомогти їм розкрити якісь свої таланти, свої навички, щоб їм було комфортно інтегрувати на новому місці. Головний такий меседж цього проєкту – всі свої, звідки і куди б ми не приїхали, ми в Україні всі свої і маємо підтримувати один одного у важкі часи. Звісно, так. Це дуже важлива ціль і наразі дуже актуальна. А скільки програм та на яку тематику вони? Взагалі заплановано 12 програм, кожна до півгодини. Це будуть програми одна в оригіналі, одна в повторі, щотижня виходите. Щодо тем, то їх підказало, в принципі, підказало саме життя. Це теми, які на поверхні, як переселенцям знайти роботу на новому місці, да? Релокація бізнесу, психологічна адаптація, тварини-переселенці, як людям відновити втрачені документи, люди з інвалідністю, переселенці, да? Адже вони така вразлива категорія, як працевлаштуватися на новому місці, мова – наша зброя, чому і як переселенці переходять на українську. Тобто це багато цікавих тем, я не буду всі розкривати. І насправді ми намагалися показати не тільки проблеми переселенців, а ще їх історії успіху, як вони намагаються, і в них виходить налагодити зв'язки на новому місці. І намагалися мінімізувати ось цей їхній стрес і розгубленість. Ми знаємо, що деякі проблеми навіть можна було вирішити прямо під час зйомки ефіру, коли героїня знаходила вирішення своєї проблеми при спілкуванні з тою чи іншою експерткою. І це дійсно успіх. Так, це дійсно успіх. Пані Світлано, розкажіть, будь ласка, про свій досвід. Ви двічі переселенка. Як так сталося? З яких міст ви переїжджали? Де вас наздоганяла війна? Ну, взагалі, ми проживали в місті Донецьку. В 14-му так трапилося. В 15-му році ми виїхали з міста Донецька до міста Маріуполя. Ну, виїжджали трохи так, щоб поближче було додому. Бо не знали, на який час ми їдемо, скільки там ми будемо проживати. Ну, щоб, як вроді би, додому ближче було їздити. Ну, згодом зрозуміли, що це наше місто буде вже. Стали там. Ну, так. Спершу з Донецька до Маріуполя. До Маріуполя, так. Це в 14-му році було? В 15-му. В 15-му році, а далі? Ну, так, ми там залишилися жити. Придбали житло і вже залишилися, ну, вирішили з сім'єю, що це наше місто буде. Ну, вже в 22-му так трапилось, що нам прийшлось переїжджати до Дніпра. Ну, так, останні там 8 років, 9, ми вже переїжджаємо постійно.
Ну, не знаю. Наскільки це складно, важко? З якими проблемами ви стикаєтесь? Ну, переїжджати сюди важко. От, тому що там оставили дім, там оставили, ну такі трохи психологічно тяжко. Перший раз зовсім було проблематично, і приїхали ми, тож так не розуміли, що, де, як, де працювати, як навчитись, як це. Ну, в общем, такі ускладнення були. Ну, ходила, обращалася повсюди, щоб треба було якось налагати життя. Ну, трохи-трохи там постійна робота з'явилася, діти вже закінчили навчатися. От, якось так устаткувалося. От, і вже, коли ми в 2019 році вже придбали таке житло своє, ми вже такі, от, знаєте, як то видихли, що ми вже ось тут вдома, все, вже таке життя постійне, і праця є, тобто, ну, як-то так. А коли це вже в лютому 22-го трапилося, ну, тут досвід, звісно, такий пригодився, знадобився, да, тому що ми розуміли, що, як діяти, тому що ми вже переїжджали, що буде працювати, що не буде працювати, як сам цей процес. От, коли вже сюди ми вирвались, доїхали до міста, ну, тут навіть нам вже якось було полегше, тому що у нас була робота. От. Та в 14-му таке було, що нам треба було всім звільнятися, ну, такі умови були, і все шукати заново. А тут трошки нам було полегше, тому що у нас була робота, і ми приїхали вже, ну, там, згодом вийшли на роботу. Це тут нам так вже полегше було. Ну, а таке, що, ну, чуже місто, знайомих немає, рідних немає, ну, тяжко. Важко, дійсно важко. Важко, от ми вже тут скільки, рік, чуть більше року живемо. Допустимо, медичні услуги ми ще ніяк не... Ви боїтесь, чи не вистачає часу на це? Чи ви не знаєте, як? Ми знаємо, і це постійно кудись потрібно йти. Ну, таке от з медичними услугами ми ще ніяк не здружилися. Так, вроді би, як вже все встаткувалося, там життя, робота, вже і місто більш так трохи вивчили. От, щось своє там придумуємо. Ну, а от... Але поступово, крок за кроком, ви, можна сказати, втретє починаєте своє життя наново. Так. Так, да. І таких? Ну, і в зв'язку з тим, що вже у нас така практика є, то нам це трошки легше. Звісно. Легше, тому що ми вже знаємо, як. Ну, і, ми коли приїхали в місто Маріуполь, ну, ми вже переїжджали в 15-му, да? Ну, тоді такі було, потрібно було ці справки переселенців робити. От. Так, да, ну там хтось знайомий. Ну, до міста Маріуполя дуже багато знайомих переїжджало. Тут таке сарафанне радіо зробило, де, куди, щось. Сюди, коли ми вже приїхали, я вже чітко знала, що робити. Куди, це, йти, куди з чого де, починати, з чого починати. Це да. Тобто там, якщо ми шукали, де хтось узнавали, то тут ми вже діяли, як би, ну, знали, як це робити. Пані Наталю, розкажіть, будь ласка, скільки на сьогодні в Дніпрі переселенців, внутрішньопереміщених осіб, із яких куточків країни вони до нас приїхали? Ну, у місті Дніпро на сьогодні обліковано більше 180 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Це 33 тисячі, які обліковані були у місті до початку війни, і 147 тисяч – це вже ті внутрішньопереміщені особи, які перемістилися до нас після 24 лютого 2022 року. З початком повномасштабного вторгнення. Це внутрішньопереміщені особи з Запоріжжя, Запорізької, Харківської, Луганської, Донецької, Сумської області. І найбільше їх всього до нас прибувало і прибуває з Донецької, Луганської та Харківської області. Це більше 80%. Які послуги їм надаються? Де вони можуть отримати підтримку?
Всі внутрішньо переміщені особи, які приїжджають до нас у місто, за фактичним місцем свого проживання, можуть звернутися до управління соціального захисту населення за довідкою внутрішньо переміщеної особи і за допомогою на проживання внутрішньо переміщеної особи. Також внутрішньо переміщені особи, які перемістилися до міста Дніпро після 24 лютого, в управліннях соціального захисту населення можуть отримати талони на безкоштовне харчування і відвідувати їдальні за адресами на правому і лівому березі Дніпра і раз на день безкоштовно харчуватися. Починаючи з червня цього року, гарячими обідами забезпечуються і внутрішньо переміщені особи, які проживають тимчасово у місцях компактного проживання. Два рази на день вони харчуються, їм привозять гарячу їжу. З цією інформацією можна ознайомитись якось ще дистанційно, так? Десь на ресурсах сайту? Так, все розміщено на сайті Дніпровської міської ради, на сайтах управління соцзахисту, а також при зверненні особисто до управління. Ну, ви зазначили таку достатньо велику кількість переселенців, які переїхали з різних куточок областей нашої країни під час війни. І ще раз наголошуємо на тому, що дійсно ця програма актуальна, всі свої. Куди б і звідки ми не переїхали в Україні, ми всі свої. Пані Валентино, розкажіть, будь ласка, хто є героями ваших програм і з чим виникали саме складнощі при зйомках? Ну, відповідно, головними героями програми є переселенці. Вони здебільшого з Луганщини, з Донеччини, з Харківщини та з Криму. Це кожна людина зі своїм всесвітом, зі своєю проблемою. І ми намагалися під час програми розкрити максимально кожну людину і допомогти вирішити її проблему. Також, відповідно, серед героїв – це експерти. Тобто людина, яка може коментувати ту чи іншу тему, да, і намагатися допомогти її вирішити. Це представники влади, представники бізнесу, волонтери, громадськість. І ось в такому тандемі, в принципі, і будувалась програма. Щодо складнощів, насправді шукати героїв не було складно, адже це наша робота. Слухати складно було історії саме цих людей, адже у цих історіях їхній біль, розпач, якась внутрішня трагедія. Однак я помітила таку особливість, що багато хто з переселенців розцінював ці обставини, в яких вони опинилися, як можливість. Можливість зняти життя з паузи і почати жити далі. Можливість започаткувати власну справу на новому місці. Можливість розширити ринки збуту, да, якщо це про бізнес йдеться. Можливість зазирнути в себе і, можливо, подолати якісь страхи. Тобто ось оцей вихід із зони комфорту став для них можливістю. І ми їздимо до кожного героя, спілкуємося наживо, а потім всі ці герої приходять до нас, і ми намагаємося розкрити їх ще раз більш глибоко. Скільки тривав процес зйомок і з чого саме складався? От сама одна програма, з чого вона складається? Процес зйомок тривалий, копіткий, починаючи з пошуку героїв і до того моменту, як пишеш сценарій, відбувається сама зйомка і потім монтаж програми. Це командна робота, кожен на своєму місці виконував свій фронт, це і оператори, і монтажери, і ведучі. До речі, щодо ведучих, то тут є така одна особливість програми. Один із ведучих повинен мати статус переселенця. Тобто це така задумка, бо тоді ведучий зможе розкрити героїв, да, їхню проблематику. І саме ви, Тетяна, є тією ведучою. Скажіть, як вам, чи зайшов проєкт, як він вам відгукнувся? Відгукнувся в серці і з болем, і з печалю, і з трепетом. Це дійсно неоцінений досвід. І з кожним героєм, з кожною зйомкою ти переживаєш їхні історії, як і сам переживав, бо я теж переїхала з окупованої території і теж спіткнули складнощі різні і в роботі, і в соціалізації, і в адаптації. Ці складнощі всі переплеталися дійсно зі мною. І історії кожного героя мене чіпляли за
больне, і навіть були на зйомках такі моменти, коли сльози не могли просто зупинити. Тому що цей біль і ці історії, вони дійсно прожиті заново разом були. Ви запитали про складові програми. Значить, в програмі є кілька складових. Та? Це, власне, сюжет про героя, дискусія, яка відбувається на майданчику. Потім є опитування, тобто ми опитували людей на вулиці, вони висловлювали якусь свою думку щодо переселенців та давали якісь поради чи лайфхаки, як можна вирішити ту чи іншу проблему. У нас немає якоїсь дискримінації за статтю чи за віком. Ми намагалися дати слово всім охочим. І, наприклад, у нас було соцопитування щодо української мови, чи варто на неї переходити ось під час війни. І одні люди казали, що вони на цьому не заморочуються, якою мовою їм спілкуватися. Один хлопець навіть сказав, я з Донецька, я спілкуюся російською. І ще не наступили ті обставини, які б змусили мене перейти на українську. Ось і ми залишаємо його точку зору. Є люди, які сказали, що Росія для нас ворог, російська мова відповідно ворожа, і маємо перейти на українську. Але ця думка також має право на життя. І ще одна зі складових програми – це діджитал-тестування. Тобто це про електронні послуги, які допомагають вирішити проблеми переселенців або ж полегшують їхнє життя. Наприклад, це якісь цифрові продукти від Мінцифри, там є оселя, є робота, власна справа, і відповідно ми це тестуємо під час ефіру. Тобто завдання таке – розкрити якомога краще переселенців і їхні проблеми показати. Дякую. Пані Наталю, розкажіть про ваш досвід участі в цьому проєкті. Чи важко було бути експертом? І в чому ви бачите значущість і важливість? Ну, дуже важливо, щоб внутрішньо переміщені особи приймали участь у житті нашого міста, щоб вони зверталися до управлінь соціального захисту населення за допомогою, яка затверджена законодавством. І ми будемо всебічно допомагати зі своєї сторони. І це висвітлення допомагає їм ще більше знати, де, куди, як і за чим йти, де можна отримати цю підтримку. Так. Пані Світлано, от Валентина розповіла про те, що допомагає цей проєкт навіть героям почати власну якусь справу, щось нове своє відкрити і новий ковток повітря вдихнути в себе. У вас, ми знаємо, теж так сталося саме у Дніпрі. Розкажіть, будь ласка. Ну, я не знаю, як... Ви почали щось на новому місці. Що саме? Ну, почали, мабуть, так, більше вже обґрунтовано, тому що починали ми це в Маріуполі, а це вже тут більш воно ширше стало, швидше, мабуть, таке продвіження пройшло. Ну, так, зефірна справа тут, так скажем, пішла вгору. Ваше хобі дало свої плоди саме у Дніпрі, на новому місті, тоді, коли ви переселенка, ви спіткнулися з різними проблемами, але це вам допомогло адаптуватись, реабілітуватись, можливо, навіть якимсь чином? Ну, це така справа, яка, мабуть, навіть, як то кажуть, дала такий, ну не то, що старт для життя, відволікала дуже сильно. От, тому що коли я це роблю, то мене так захоплює, і у мене немає таких других якихось таких мислей, щоб воно мене відволікає. Так. Все. Я ось забуваюся, я це роблю, і це такі в душі такі, от якесь благословення просходить. От, ось, ну і так от діти допомогли купити обладнання і сказала, мама, роби.
нічого не думай, роби. І дійсно, ваш досвід от зйомки в програмі, ми його покажемо на екранах і може знадобитись іншим внутрішньопереміщеним особам якось відволікати, щось знайти своє і зробити з користю. Ну, так, да, мабуть, кожен з нас щось робить. От, і потрібно не зупинятися, не уходити туди десь в себе, а як себе розкривати, не важно де ти, не важно як, тяжко. Ну, потрібно робити. От, іначе це... Звісно, ми не зупиняємось. Пані Валентино, розкажіть, будь ласка, що очікуєте в результаті зйомок цього проєкту, виходу на екран, і коли планується сам вихід? Ну, ви правильно сказали, що оцей досвід оцих людей згодиться для багатьох. Адже багато хто поставив життя на паузу і не знає, як вийти з цього пригніченого стану. Да? Він живе цим минулим, він хоче повернутися додому, бо там він полишив не тільки свої стіни, він полишив там своє життя, спогади і частину себе залишив. Однак життя продовжується попри війну, і головне йти далі. І ось я думаю, що цей проєкт і буде цим мотиватором для багатьох, хто ще не знає, куди рухатися. Тобто це у нас одиничні, да, якісь історії, однак вони типові для мільйонів переселенців. І головне, щоб місцева громада і переселенці стали однією великою родиною. Переселенці, щоб привнесли, да, якийсь свій культурний код, вони його зберегли, отак мали можливість перейняти якусь культуру, традицію, звичаї тієї громади, яка їх прихистила. Першу програму проєкту «Всі свої» дивіться на відкритому у День Незалежності України 24 серпня о 18:45. Також переглянути програму можна не тільки на телеканалі, а й в соцмережах та на YouTube. Ставте вподобайки, поширюйте, коментуйте і пам'ятаємо, що тільки разом ми сила. В Україні ми всі свої і все буде Україна. Дякую, це дуже чудові слова і дійсно ми всі в Україні, ми всі ради однієї мети. Ми живемо заради перемоги і дуже чекаємо з нетерпінням. Дякую вам за участь, дякуємо вам за те, що поділилися цим досвідом, дякуємо за те, що ви реалізовуєте такий важливий проєкт. Дякую. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про старт проєкту про переселенців «Всі свої», який запускає телеканал «Відкритий». З вами була Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».